Незламна країна, незламні українці. 281-й день сьогодні нашого спротиву під час повномасштабного російського вторгнення. І про ситуацію в Одесі далі говоримо. З нами Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Пане Петре, вітаю вас. Добрий день. Пане Петре, яка ситуація зараз в Одесі? Ми читали, що пустили електротранспорт. Ну, я бачу сьогодні тролейбус, хоча він, ну, електротранспорт працює в дещо у різному виді, тому що багато людей мені скажуть, що біля них немає транспорту. Тобто один тролейбус на всю Одесу пустили, чи як? Ні, ну я думаю, що пустили, але не в такому масштабі, як це було до атаки. А так, на місці тролейбусів, як і в Києві, в Одесі автобуси курсують. Правильно розумію? Ну, насправді в нас є мережа маршруток, і вона не змінювалася. Ніяких нових додаткових автобусів чи маршруток не з'явилося під час того, що не працюють тролейбуси. А скільки в Одесі пунктів незламності, як вони працюють? Ми бачили вже історію героїчну про захист генератора. Мені прям цікаво, а що з нападниками? Ну, я, чесно кажучи, кількість не знаю. Знаю, нападник є справа в поліції, вони цим займаються. У нас цим займається мерія. Ну і, чесно кажучи, там у нас деякі ці пункти незламності, вони в супермаркетах. Тобто я приходжу в супермаркет, куди я ходжу, зазвичай там написано, зараз це пункт незламності. І таким чином, я думаю, що їх можуть бути сотні. А чи облаштовували в Одесі в навчальних закладах, так як це роблять в Києві, ну, щоб зразу двох зайців вбити, і щоб заклади освіти були при генераторах, ну, і щоб люди туди ходили зі своїх дворів, кожен знає, де там школа-садочок, і там заряджалися, грілися, які потреби? Так. Так, так, є. І є така проблема, що в такі пункти незламності ходять багато, ну, часто люди без визначеного місця проживання, скажімо так, і вони не хочуть звідти виходити, тому що там тепло, ну, і це така трохи проблема, тому що інші люди вже не хочуть туди заходити. А в Києві була ідея волонтерів обладнувати оці, ну, поки в одному районі, Деснянському, ми говорили в першій половині дня з депутатом, які просили додавати волонтерів туди, в ці пункти незламності, які в закладах освіти, ну, щоб освітяни приймалися освітою, а волонтери вже розказували людям, там, як їм підзарядитися, підключитися. Чи в Одесі розглядають таку можливість, і тоді можна було б якось вирішити питання із перенаправленням людей без певного місця проживання в заклади, які опікуються людьми без певного місця проживання? Ну, знаєте, часто кажучи, це, ну, мені здається, така нова програма, яку спустили згори в Одесу, і вони виконують як можуть. І чесно кажучи, я не чув нічого ні про волонтерів, ні про якихось співробітників. Ну, якось воно працює. Була ще інформація, що турецька компанія пропонує плавучі електростанції розмістити їх, там, я так розумію, в портах Великої Одеси, чи як це має працювати. Чи чули ви, і як тоді бути з безпековою ситуацією з моря? Ми ж прекрасно розуміємо, що ми маємо справу з Росією. От, ну, чи турецькі компанії думають, що, ну, вони будуть захищені? Ви знаєте, після того, як ми підписали ось цю зернову угоду, насправді, ну, це така була велика хитрість з нашої сторони, тому що ця угода, вона визначає безпечний коридор, де можуть ходити суда. І після цього вже неважливо, чи буде там Росія погоджуватись, не погоджуватись. Ми знаємо цей коридор, де нема мін. І тому, ну, буде цікаво подивитись, як Росія буде атакувати турецькі суда. Я нагадаю, що Турція, по-перше, є членом НАТО, а по-друге, в Чорному морі у Турції рази в три більший флот. Ну, тобто, очевидно, що Росія нічого такого робити не буде, ну, інакше в неї будуть проблеми вже не з нами. А саме питання, насправді, це не так легко. Тобто, навіть якщо ми заведемо сюди ці суда, їм потрібно пальне в досить великій кількості. І друге питання – це потрібно якось їх під'єднати до мережі. Тобто, потрібно побудувати нові трансформаторні підстанції, нові мережі, які будуть десь в порту і далі якось під'єднуватись до системи міста. Тобто, це неможливо зробити там за пару тижнів. Ну і головна новина одеська – це пам'ятник Катерині, Єкатеріні. Вирішили його зносити. Коли почнеться процедура демонтажу? І ще одне питання, така Суворовим, що?
Дивіться, у нас вчора була сесія міськради, на якій ми проголосували рішення і по Катерині, і по Суворову. Але в текстах цих рішень, які підготувала мерія, які прийшли в виконком, там нема ніяких ні дат, нічого. Ну, тобто, ми ось вирішили, що його потрібно знести. Потрібно, причому ще позавчора в цьому проєкті рішення було написано, що перенести їх на склади комунального підприємства, яке в нас займається кладовищами. Але позавчора чомусь там замінили це на художній музей, і зараз ось ми були вимушені проголосувати за те, щоб ці дві скульптури зберігались у дворі художнього музею. Я не знаю, коли це буде зроблено, тобто це все залежить зараз тепер від мерії, але чисто технічно я не думаю, що це велика проблема, тому що у нас є багато комунальних підприємств, в яких є і крани, і люди, тобто я впевнений, що на це не потрібно буде виділяти якісь окремі кошти. Тобто мерія вирішила таким чином, ну, ніби сказати ні, але головою кивнути цій Катерині і не поставити дату. Так воно ж може і сьогодні ввечері відбутися. Дати ж немає. Може, ну ви знаєте, я думаю, що вони не будуть затягувати, тому що це ж була така історія, що спочатку було обговорення в інтернеті, потім були петиції там до президента, потім вже були мітинги, потім розмальовували цей пам'ятник, і зараз прийнято таке рішення, щоб його демонтувати. Але якщо воно не буде виконуватись, то все це буде по новій, і я думаю, що в мерії це розуміють. Ну тобто, ми не будемо чекати дуже довго. Така, в чому проблема, я вибачаюся, пана Труханова виконати волю одеситів? Ну, я так розумію, що він тримається просто за них, ну, як за, я не знаю, за останнє щось. Я думаю, що все ж таки він все вже зрозумів, тому що він також голосував нарешті за цей проект. І ну, подивимось. Якщо він забуде про це, то ми йому нагадаємо, не переживайте. Ні, ну, після мітингів пробував би він по-іншому голосувати. Людина ще ж хоче, мабуть, залишитися. Він каже, що на нього ніхто не тиснув і що це його рішення. Ну, добре. Ну, подивимося, як буде виконувати. Дякую дуже, пане Петре. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в Одесі.